зараз із перону головного залізничного вокзалу міста вирушив потяг до Херсона. Це його перший рейс після пом'якшення карантину. Курсуватиме він щодня. Поїздка буде тривати 19 годин зі Львова до Херсону. Найдешевший квиток у плацкарті коштує 326 гривень, а найдорожчий – трохи більше 2 тисяч гривень. Це у вагоні класу люкс. У Львові поїзд заповнили лише на 31%. Ми поспілкувалися із його пасажирами. Це переважно люди, які повертаються додому або їдуть у справах. Мандрівників серед них небагато. Очевидно, люди ще не встигли спланувати свої подорожі. Але є й серед пасажирів люди, які їдуть відпочивати. Прошу послухати пряму мову. У мене був білет на автобус, я його здала і от взяла на Херсон. Їду в Скадовськ дихати. З яким настроєм їдете? С хорошим настроем. Всю зиму ждала эту поездку, понимаете, и решила не отменять. Я еду в отпуск, работаю за границей в Чехии. Я вообще всегда летал самолетом, но, к сожалению, самолеты все в Украину отменили. Но не писали об этом. Я уже заказывал один раз, заказывал потом второй раз и отменили оба. Я был очень, конечно, расстроен, но, слава богу, я потом нашел на сайте Укрзалізниці этот поезд. Потягом зручніше, ніж автобусом, так? Дуже буде зручніше. Наприклад, в чому переваги? Переваги, що можна лягти, а від автобуса в мене вже спина болить. При вході на вокзал працівники роблять температурний скринінг. Потім повторно вимірюють температуру при посадці на потяг. В Укрзалізниці зазначили, що поїзди дезінфікують перед рейсами і потім, а у вагонах встановлені санітайзери. Також у цілях безпеки тимчасово не продають напої та їжу. Хочу зазначити, що також у неділю вирушить перший потяг зі Львова до Новоолексіївки у цьому післякарантинному сезоні. До середини вересня він буде їздити щодня. А потім через один день найдешевший квиток буде коштувати 265 гривень. Також додам, що зараз у потягах і у купе, і у плацкартах можуть їхати лише по двоє людей, а не четверо, як це було раніше. Львів'яни можуть подорожувати залізницею не лише на морські курорти, а й на відпочинок у гори. До прикладу, вже відновили рух електрички до Сянок. Детальніше про це дивіться у наступних випусках.